В Україні 990 нових випадків коронавірусу за минулу добу. Найбільше хворих додалося на Львівщині, Рівненщині та в Києві. Та попри це, у червоній зоні за урядовою постановою опинилися геть інші населені пункти, де недужих у рази менше. Зокрема, Тернопіль, Луцьк та Кіцьменський район на Буковині. Тож тамтешня регіональна влада збунтувалася і карантин посилювати відмовляється, хоча МВС погрожує відповідальністю. Огляд від наших кореспондентів. У Тернополі рішення уряду про червону карантинну зону не підтримали ані влада, ані містяни. Зранку міський голова скликав депутатів на позачергову сесію. На ній висловили недовіру державній комісії і міністру охорони здоров'я. Показники захворюваності на ковід, зазначають, ідуть на спад. Тому відносити місто до червоної зони протиправно. Позиція і містян, і депутатів наступна. Люди мають ходити на роботу, діти мають ходити в дитячі садочки, транспорт має їх розвозити по місцях роботи. Відповідне рішення сьогодні було прийнято. Також посадовці попросили правоохоронців утриматися від штрафних санкцій щодо перевізників та торгівців, які продовжують працювати. В іншому разі готові скасовувати протоколи в суді. Містяни до ідеї посилення карантину також здебільшого ставляться негативно. Та проблема, ну комусь вигідно, щоб всі в кредити залізли, і держави, і люди. Настав такий час, що ми вже все-таки лікуємося і стараємося, і дотримуємося режиму протикарантинного. І, звичайно, хочеться, щоб всі працювали і вчилися. Дітки в школі, попереду тим більше 1 вересня. Нині міський громадський транспорт, заклади харчування працюють у звичному режимі. Лише потягом від ранку заборонено зупинятися в Тернополі. Тому пасажирів висаджують на інших станціях. Потяги по станції Тернопіль зупиняються тільки з технічною зупинкою, без права посадки, висадки пасажирів. У зв'язку з прийняттям комісією про те, що місто Тернопіль зноситься до червоної зони. Є комісія по техногенній і епідемічній ситуації, що прийме рішення про послаблення, чи обласна, чи центральна комісія, тоді буде послаблення, тоді зупинятися. Тернопільський голова вимагає відновити залізничне сполучення з містом. Я звертаюся до міністра транспорту. Ви вирішили, що ви господарі людських доль? Хто вам дав право вирішувати за тернополян? Ваше завдання – обслуговувати українців. Ви – слуги нашого народу. А ви подумали, що ви господарі? Я вимагаю повернути зупинку потів далекого сполучення на станції Тернопіль. Луцьк теж відмовився посилювати карантин. Таке рішення ухвалили на сесії депутати. Зранку на маршрути вийшли тролейбуси, курсують і маршрутки, що, правда, не всі. Вочевидь, перевізників налякали штрафи за недотримання карантину. У громадському транспорті пильнують кількість пасажирів у салонах. Якщо вільних місць для сидіння вже немає, водій їде без зупинок. У звичному режимі працюють торговельні центри, магазини, кафе. Більшість лучан обурені тим, що карантин в місті знову має стати суворим. І найбільше бояться, що таки зупиниться транспорт. Три точечки червоних на карті. Це Луцьк, там Кіцман і Тернопіль. Так. Хіба так можна з людей знущатися? Це просто знущання з людей. Без транспорту мені найважче. Хай би закривали нічні клуби, але транспорт, людям на роботу їхати. Який приріст в містах? В столиці, в Львові, а який приріст по тому коронавірусу в Луцьку? Це просто абсурд. Ми тільки повернулися з того карантину до нормального життя. Ми звикли вже бути, працювати, заробляти кошти, які ми вже потратили під час карантину. І зараз знову, як то кажуть, діставати з-під подушки. Ну, це дуже важко. У поліції міста запевнили, жодних санкцій щодо перевізників та підприємців не вживатимуть. Рішення комісії є чинним, і ми повинні його виконувати. Наразі йдеться про сьогодні, то сьогодні є профілактика щодо завтра і так далі, то ще будуть прийматися теж відповідні рішення. Сьогодні ніхто нікого не штрафує, адміністративні матеріали не складаємо, проводиться лише профілактична робота. Луцькі посадовці кажуть, суворі обмеження створюють у місті соціальну напругу, люди знову сидітимуть без роботи, бюджет не матиме надходжень. Від початку карантину і до 1 червня, коли його дозволили послабити, місті сумлінно дотримувалися всіх умов. Транспорт не їздив, були зачинені ринки та громадські заклади. Та знову цього вже не робитимуть. Наталія Борсук, Катерина Курбанова та Павло Лісівненко. Програма «Вікна», СТБ.